Вітаю вас на телеканалі «Перший Західний». Головні події, які трапились за тиждень, дивимося далі в підсумковій програмі новин «Очі за тиждень». 16-й міжнародний економічний форум фінішував. 4 листопада на арені Львів відбулися останні тематичні панелі. Загалом їх було 9, обговорення тривали 2 дні. Подискутувати про залучення нових інвестицій на Львівщину мали змогу понад 1000 учасників. Серед них – економічні експерти, представники іноземних компаній, урядовці та керівники області Олег Синютка та Олександр Ганущин. Відкривати форум приїжджав і президент України Петро Порошенко. Гарант під час свого виступу назвав Львівщину найкращим місцем для інвестицій. Глава держави закликав іноземних інвесторів вкладати свої гроші саме в Галичину. Також президент акцентував на питанні електронного декларування. За його словами, опісля такого підрахунку він буде вимагати в чиновників пояснень, де взялися їхні статки. Відтак Порошенко запевнив, що з часом можна очікувати вражаючих кадрових змін. Також президент наголосив на ефективності реформ. За його словами, зміни стали відчутні вже. Гарант зауважив, найбільш результативна адміністративна реформа децентралізації. Можу наголосити, що бюджети міст зросли вдвічі за 2 роки. Бюджети розвитку зросли в 5 разів. І нарешті з'явилися власні інвестиційні спроможності українських міст і українських регіонів. Другий завод німецької компанії «Бадер Україна» днями відкрили на Львівщині. Урочистий старт виробництву дав президент України Петро Порошенко під час свого робочого візиту. Підприємство спеціалізується на виготовленні шкіряних елементів та сидінь для автомобілів марки «Ауді» та «БМВ». Перша філія запрацювала ще 2006-го в Городку, а відтепер компанія розпочала свою роботу в селі Кожичі Яворівського району. В області фірма працює вже 10 років. За цей час вона встигла стати найбільшим швейним підрозділом в Європі. Для пошиття автомобільних чохлів тут використовують тільки шкіру великої рогатої худоби, найчастіше корів. Спочатку її перевіряють на наявність дефектів. Частинки з укусами, шрамами та порізами одразу утилізують. А потім спеціальна машина надає її правильної форми. І лише згодом підготовлені шматки потрапляють до рук шивця. Диванчики, бочки, одна права, ліва сторона. Це в нас так називається метелики, які ззаді за спинкою натягують весь цей сидіння. Наша лінія робить тільки сидіння, нижню частину. Ця лінія вже виробляє спинки. Так. Моя задача суто от така декорація, оздоблення називається. Зараз компанія працює понад 1500 галичан, але з відкриттям нової філії підприємство планує створити майже 3000 робочих місць. Виготовляти чохли за європейськими стандартами персонал навчають колеги з Німеччини. Використовують роботу львівських майстрів на автомобільних заводах найпопулярніших марок. Ми виготовляємо приблизно 1500 комплектів на день. Комплект – це вважаємо, що це є один автомобіль. Тобто облаштування одного автомобіля, один комплект. 1500 автомобілів сходять щоденно з конвейера Audi та BMW з нашою продукцією. Запустити виробництво приїхав і президент України Петро Порошенко зазначив, що Львівщина дає добрий приклад того, як потрібно долучати іноземних інвесторів. За словами гаранта, налагодити таку співпрацю стало легше після укладання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Адже європейський покупець почав довіряти нашому виробникові. Створюється тисячі нових робочих місць. Запускається нове виробництво. Причому виробництво високотехнологічне. 14 кварталів до цього було економічне падіння. І в 16-му році і перший, і другий, і третій квартал ми починаємо демонструвати економічне зростання. Все більше і більше інвесторів приходять сьогодні до України. Зазначимо, що 2016-го – це вже друге підприємство із закордонним корінням, яке відкрилося в області. Нещодавно прем'єр-міністр України Володимир Гройсман приїжджав запускати другу чергу виробництва на заводі «Фуджікура». Олена Ровенчук, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Перші результати у розслідуванні трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі. Обласна прокуратура проаналізувала діяльність підприємства «Збиранка» і керівника управління житлового господарства Львівської міської ради Юрія Гольця. Посадовці оголосили підозру у службовій недбалості. Однак у якості запобіжного заходу обрали не арешт, а особисте зобов'язання. Мовляв, після трагедії він долучився до розробки плану стабілізації тіла полігону. Додаток, попри відкрите провадження, чиновника і досі не відсторонили від виконання обов'язків. Окрім нього, підозру оголосили трьом працівникам «Збиранки». На черзі розслідування діяльності надзвичайників.
Нагадаємо, наприкінці травня на Грибовицькому сміттєзвалищі спалахнула пожежа. Під час її гасіння стався сув непотребу. Тоді під лавиною відходів загинуло троє рятувальників. Четверту особу, еколога ЛКП Збиранка, і досі не знайшли. Керівнику ЛКП Збиранка, його заступнику та начальнику полігону було оголошено підозру за статтями 236, 367 частини 2 Кримінального кодексу України. У жовтні місяці слідство отримало висновок комплексної судово-інженерно-еколого-геодезичної експертизи, яким підтверджено порушення вимог законодавства при експлуатації полігонів. За посаду керівника Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у другому турі поборються двоє кандидатів. Конкурсна комісія вислухала кожного із шести претендентів, які презентували власну програму розвитку комунального закладу. А ще медики розповіли про перші кроки на посаді керівника. Почувши звіти, голоси експертів розділились. Однакову кількість балів отримали Володимир Василенко та Орес Середа. Тож визначити переможця не змогли. Хто ж дбатиме за понад 2000 працівників центру, покращуватиме умови праці медперсоналу і поповнюватиме автопарк, визначать під час повторного голосування. Його запланували провести до 9 листопада. Втім, навіть після висновку експертів, керівника затверджуватимуть на сесії обласної ради. Володимир Василенко приїхав в Запоріжжя, тобто проживає в Запоріжжі і працював довгий час в службі екстреної медичної допомоги. Так, він є учасник антитерористичної операції. Інший кандидат – це наш працівник, який довгий час Орес Середа, який в своєму професійному досвіді має досвід роботи керівником Львівської станції швидкої медичної допомоги, який брав участь під час Скнилівської трагедії в ліквідації цих наслідків. Начальника карного розшуку, якого нібито спіймали п'яним за кермом, понизили. Звільнити Миколу Гладюка з посади вирішили днями опісля закінчення службового розслідування. Екс-керівника поміняли місцями із його заступником. Новим очільником карного розшуку став Сергій Богданов. Поліцейський тривалий час був правою рукою Гладюка. Нагадаємо, 7 вересня патрульні зупинили авто екс-начальника карного розшуку. Водій у погонах був буцімто на підпитку. За даними очевидців, поліцейський намагався уникнути покарання, скориставшись своїм службовим становищем. Вирішити ситуацію на місце події приїжджав і керівник поліції області Дмитро Загарія. У цій справі у залізничному районному суді Львова відбулося вже два слухання. Щоправда, на обидва Гладюк не прийшов. Першого разу поліцейський проігнорував слухання, бо не отримав повістку через плутанину з адресою. Але про засідання, яке відбулося цього тижня, поліцейський знав і надіслав лише клопотання, в якому просить закрити провадження. В документі правоохоронець зазначає, що в його діях немає складу злочину. Чоловік переконує, в ту ніч він дійсно повертався з Києва після переатестації, але за кермом не був і спиртних напоїв не вживав. Відтак справу знову перенесли на 7 листопада. Втім, на думку активістів, поліцейський просто намагається затягнути розгляд. Це є стандартна схема, коли справу можуть закрити по термінах. Тому що, як відомо, 3 місяці дається на те, щоб притягнути до адміністративної відповідальності. Якщо 3 місяці не притягують, справу закривають по термінах і людина вважається невинною. Депутати Львівської облради виселяють з комунального приміщення на вулиці Короленко 1А російське товариство. За десяток років його учасники, мовляв, залишили по собі облуплені стіни і потріскану стелю. Упродовж 2016-го спецкомісія перевіряла споруду. А на сесії депутати більшістю голосів постановили провести конкурс і передати будівлю в оренду громадським організаціям, які допомагають атовцям. Як сприйняли таку новину волонтери та чи буде конкурс прозорим? Далі. Це приміщення, що на вулиці Короленка, не могли поділити між собою два культурних товариства імені Пушкіна – обласне та міське, яке хазяйнувало тут понад 20 років. Оренда не платило, та й саме приміщення занедбало. Тож поганих гаст в обласній раді вирішили виселити, а приміщення передати волонтерам. Цьогоріч депутати створили спеціальну комісію. Обласні обранці розповідають, побачене їх жахнуло, тож вирішили провести конкурс, ремонт і передати споруду волонтерам. Портрети російського імператора, георгіївські стрічки, і дух там панує абсолютно не український. Я переконаний, що росіяни, які проживають в нашому місті, мають іншу позицію. Цільове призначення буде громадські організації, пов'язані з АТО. Я думаю, це справедливо, я думаю, це правильно. Ірина Яремко з перших днів АТО допомагає військовим. З одного приміщення активістів уже виселили. Зараз волонтери туляться в невеликій холодній кімнатці на вулиці Липинського. Добродійка радісно сприймає звістку про те, що можна отримати в оренду будівлю від облради. Готова брати участь у конкурсі, адже бачить плюси додаткових квадратних метрів. Центр міста, по-перше. По-друге,
приміщення виділене виключно для волонтерів. Тобто ми будемо там себе почувати спокійно, знаючи, що нас ніхто не виселить і не попросить звільнити. Потрібно зрозуміти, хто буде в майбутньому і як оплачувати всі видатки по опаленню, освітленню. Активіст іншої організації «Допоможи фронту» щодо конкурсу налаштований скептично. Непокоїться, аби така затія вдалася прозорою і ефективною, і щоб кімнати не дісталися псевдоволонтерам. Ніхто нічого ще про це не говорив, це тільки на рівні слухів відбувається. Питання, як це буде відбуватися, який процес, наскільки це буде прозоро, це питання до влади. Мабуть, це хотілося, щоб це попали в правильні волонтери, а не волонтери, які займаються блокуванням ради. Можна владці заспокоюють, подбають, аби конкурс був повністю прозорим. Утім, коли його розпочнуть, наразі уточнюють. Спілкувалися вже з нашим управлінням комунальної власності, дали певні завдання для того, щоб готували умови конкурсу, щоб готували конкурсну комісію. Я хочу сказати, що конкурс буде проведений максимально публічно. До слова, благодійники, які переможуть у проєкті, зможуть надавати орендоване приміщення для користування іншим волонтерським спільнотам. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі». Новий маршрут – нові трамваї. Невдовзі львів'яни таки побачать електротранспорт на Сихові. Їздитимуть туди 7 електронів, які щойно з заводу і зараз їх готують до експлуатації. Аби трамваї з'явилися у спальному районі міста, знадобилось майже 7 мільйонів євро. Першу поїздку чиновники запланували на 17 листопада. Сучасне обладнання, кондиціонери у салонах та зручні сидіння. Комунальники-залюбки демонструють переваги електрону. Тестували новенькі трамваї, вони швидкісні. Шлях від вулиці Вернадського до площі Соборної долають за 25 хвилин. Довго чекати на зупинках також не доведеться, адже курсуватимуть рогаті з інтервалом у 5 хвилин. Обережно двері зачиняються. Ми в цьому році купили 7 нових трамваїв. 6 ви бачите тут, 7-й буквально день-два також вже вийде на львівські дороги на випробування. По програмі «Львів-2020» ми маємо на 70% оновити весь парк громадського транспорту міста Львова. Ми зараз кріпимо компостери в салонах, провірили роботу всіх вузлів. Представники польської фірми «Еніка» завершили всі свої пусконалагоджувальні роботи. Трамваї пройшли випробування по 150 кілометрів пробігу по трамвайних коліях міста, і вони готові до роботи. Модернізація житлового району. Розумні лавки, сучасні світлофори та енергоефективні ліхтарі – це не опис європейських столиць. Такі інноваційні технології невдовзі з'являться і на вулицях Львова. Майданчиком для майбутніх перетворень обрали мікрорайон Наукова Володимира Великого. Все у рамках проєкту «Розумний район». Нагадаємо, 17 жовтня у мережі тривало голосування, в якому львів'яни могли самостійно обрати будь-яку територію для оновлення. Понад 1500 голосів отримав мікрорайон Наукова Володимира Великого, обігнавши Рясне-1 та територію Топольна-Замарстинівська. Такий проект у Львові проводитимуть перше. Організатори сподіваються, що ініціативну жителі оцінять. Відтак поступово змінюватимуть все місто. Детально презентувати інноваційні новинки планують 25 листопада. Облаштувати розумний район обіцяють вже наступного року. Як приклад, може бути, наприклад, розумні зупинки. Тобто це зупинка, яка сама збирає електроенергію з сонячних батарей, генерує її так само для зарядки ваших гаджетів. Це може бути розумне освітлення, знову ж таки, яке фактично реагує на рух, на час доби і компонуючи такі елементи, вираховує, коли треба світити більш яскраво, коли менш яскраво. Я, звичайно, і проголосувала, мені також хочеться, оскільки ми з дітьми гуляємо, я і мої подруги, і хочеться, щоб, наприклад, були розумні лавочки. Розумні світлофори. Це буде дуже економічно, розумне світло. Якби ще в під'їздах так зробили, це було б взагалі прекрасно, тому що йдеш і дивишся, вночі в під'їзді ніхто не ходить, а світло горить і зовсім немає економії. Блокпост із минулого. У центрі Львова влаштували театралізоване дійство, яким відтворили для глядачів події 1918 року. Під обласною радою розклали важке озброєння і навіть звели оборонний пункт. Таким чином, члени товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» хотіли показати львів'янам, як утворювалась Західноукраїнська Народна Республіка. Щоб перенестись у минуле, цим юнакам не потрібна машина часу. Ще 5 хвилин тому вони були львів'янами із 21-го століття. Та як тільки приміряли форму і взяли до рук зброю, опинилися нібито у 1918-му. Тепер вони – січові стрільці. Своїм вбранням неабияк пишається Остап. Він штурмовик, єдиний, хто має сумку із псевдогранатами і особливу гвинтівку. У них був укорочений варіант карабіну
Власіна. Він використовувався також для зачистки будівель. Ну, чому укорочений? Щоб стрільба в приміщеннях була легша, тому що наводити на ціль легше укороченим, ніж довшим. За лічені хвилини під стінами обласної ради бійці створюють блокпост. Тут і кулючі дріт, і мішки з піском, аби вберегтися від куль, і навіть важке озброєння. Ззаду мене стоїть польова піхотна гармата австрійська, яка була на озброєнні австрійської армії на початку 20 століття. Активно використовувалися такі гармати, коли тривали бої за Львів. От такими стріляли набоями. От такі от барикади, вона, якщо були зведені по місці, вона розносила вщент. Пробивала двері, пробивала невеликі стіни. Не зброєю єдиною, бійці кажуть, похвалитися можуть ще й технікою. Такі бронеавтомобілі «Фіат» були невід'ємною частиною австрійської армії. Їх виробляли майже століття тому. Ці екземпляри – лише копія тодішніх. Цей «Фіат» є зроблений членами нашого товариства зі старого ЗІСа 5-го, кабіна саморобна. Кузов з ГАЗ-51-го. З підручних матеріалів ми його склали. Театралізовану подорож у часі щорічно влаштовують у день проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Відтворюють захоплення січовими стрільцями влади у тодішньому Львові. Захопили головні адміністративні установи міста Львова, в тому також і адмінбудівлю, в якій був представник австрійської держави фон Гунь. Це сьогодні будівля Львівської обласної державної адміністрації. Власне, що навіть є той кабінет, де був фон Гунь. Аби організувати театралізоване дійство, знадобилася чимала сума. Обласна влада на дві реконструкції виділила 40 тисяч гривень. Ірина Саєвич, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Перший у Львові шумозахисний екран на вулиці Липильського планують остаточно змонтувати до кінця листопада. Реалізовувати проект розпочали ще торік у вересні. Однак процес довелося зупинити, аби домовитися з мешканцями району і змінити параметри ізоляційної стіни. Зараз роботу відновили. Майстри вже встановили каркас і перші плити з подвійного полікарбонату. Шумозахисний екран облаштовують навколо дитсадка і школи відродження, аби зменшити гуркіт від автодороги. Адже його рівень у приміщеннях навчальних закладів перевищує санітарні норми. На ноу-хау в бюджеті передбачили 750 тисяч гривень. Сама протяжність – це є близько 150 метрів, 3,5 метри висоти. Це так, як на сьогодні є та проєктна документація. Зараз є 70-80%, якщо брати по будівельно-монтажних роботах. Мусимо то приварити, погрунтувати, помалювати, щоб не окислювалося, не іржавіло. І пізніше десь, ну, буквально, думаю, середина другого тижня ми вже почнемо встановлювати полікарбінат. Ну, думаємо, до місяця часу, якщо нам дасть погода, то ми закінчимо. Операція «Вареник». Львівські газдині влаштували масову акцію. Впродовж дня у різних локаціях міста волонтери, дружини військових та просто небайдужі львів'яни готували смаколики для бійців АТО. Наліпили 8 тисяч вареників. Усе це відправили на схід. Частуватимуть порогами бійців 80-ї та 24-ї бригади. Співаючи українські пісні, жінки, дівчата і навіть діти безперервно ліплять вареники. Окрім волонтерів, за столом рідні військовослужбовці, які саме зараз у зоні АТО. Ірина разом із дітьми приїхала із Жовківського району. Рік тому жінка втратила на сході чоловіка. Колись волонтери допомогли її родині, тепер попри біль втрати, вона взялась допомагати іншим бійцям. Мій чоловік загинув, ну, але я завжди рада допомогти нашим хлопцям. Буде їм весело, вони будуть почувати себе як вдома. По-домашньому. І я хочу дуже, щоб вони скоро поверталися, всі здорові. Усе необхідне, а це борошно, олію, цибулю принесли небайдужі львів'яни ще напередодні. Наповнюють смаколики традиційно – грибами, капустою і, звісно, картоплею. А щоб вареники були немов тільки зварені, волонтери вже й технологію розробили. Ми їх варимо, ми їх промиваємо, ми їх сушимо, підсушуємо, ну ви бачили цей процес на столі. Тоді ми їх перекладаємо і відразу змащуємо. Робиться ще такий от рух обов'язково, і вони таким чином закриваються, коли вони трошечки постудяться, щоб вони не запріли, і вони таким чином їдуть. Це є така малесенька частинка того і душі, того тепла, того родинного затишку, які передають львівські волонтери на схід. Таким чином тішать військових уже вдев'яте. Акцію, кажуть жінки, не припинять аж до перемоги. Цього разу запланували побити рекорд і наліпити 8 тисяч вареників. Якщо десь 250 в кожному відерці малому,
то рахуйте, вже 12 відер у нас є. Я думаю, хлопцям трохи домашнього вареника трохи вистачить. Ми веземо нашим львівським хлопцям з львівським бригадам. Це 80-та аеромобільна бригада і 24-та механізована. Саме вони на Луганщині та Донеччині уже в суботу ввечері зможуть скуштувати традиційну українську страву. Ще вантажівку волонтери напакують потрібними інструментами, деталями для автівок та будівельними матеріалами. Христина Величанська, Павло Замрій, програма «Очі». Сюрприз для наймолодших глядачів. В ефірі телеканалу «Перший Західний» стартувала нова весела та пізнавальна програма «Дитяча планета». Незабутню подорож в дивосвіт для малят дарують відомі артисти Левко Дурко і Аеліта. В студії нашого телеканалу діти зможуть розповісти про свої мрії, досягнення і хобі. Для кожного ефіру ведучі шукають собі приятелів. Якщо ви, шановні батьки, хочете подарувати вашій дитині радісні моменти у компанії команди «Першого Західного», заповнюйте анкету на сайті телеканалу. До неї не забудьте прикріпити фото та відео з вашою малечою. Проєкт виходить з понеділка по неділю тричі на день. Зауважимо, що участь дітлахів абсолютно безкоштовна. Як берегти життя, коли щось загрожує? Уже традиційно, що четверга вчимося допомагати ближньому при серцевому нападі, удушенні, різного роду травмах. Медики запевняють, життя людини в більшості залежить від правильного надання першої медичної допомоги. Тож, як діяти до того, як приїде швидка, розповідають рятівники Львівського центру екстреної допомоги. Минулого тижня лікарі показали, як правильно робити штучне дихання. Сьогодні ж розвіють міфи стосовно надання допомоги людині, яка вдавилася. Стаємо з боку від неї, добре робимо собі хорошу опору, якщо можемо, до чогось спираємося і нахиляємо таку людину. Нахиляємо. Важливо зробити це максимально сильно, щоб тіло людини опинилося нижче, дихальні шляхи опинилися нижче, ніж тіло людини. Якщо ми зважилися на те, щоб бити людину, то ми повинні робити це дуже обережно. Ми б'ємо не по хребті, а з боку від хребта між лопатками. З боку. З одного і з іншого. Ми обхоплюємо людину за підруки, так? За підруки, з обох сторін. І ми ставимо свою ногу між ноги людини, так, щоб ми мали хорошу опору. Тут важливо мати власну опору. Далі ми складаємо свої руки нижче мечоподібного відростка, тобто нижче того місця, де сходяться ребра. Так. Ми кладемо руку, одну кладемо ось так кулаком, щоб у нас був опір, іншою рукою ми прикриваємо. Далі ми цим кулаком своїм різкими ритмічними рухами на себе і догори, ось так, стараємося витиснути це тіло з людини. Використовуючи постукування по плечах, як ми показували, або прийом Хеймліха, не дають свого результату, і людина втрачає дихання повністю, втрачає свідомість, то такій людині потрібно починати серцево-легеневу реанімацію, як ми це дивилися раніше, до приїзду швидкої. Ми використовуємо тільки зовнішні чинники, тільки намагаємося витиснути це тіло. В жодному разі не можна робити ніяких розрізів і не можна вставляти нічого, намагатися вставити у трахею людині, тобто в її дихальні шляхи. Цим можна в більшості випадків, і це в більшості випадків це приведе до більше шкоди, аніж користі. Тому що дуже легко викликати кровотечу. Ми можемо лише провести ревізію ротової порожнини, і якщо ми маємо якесь видиме стороннє тіло, яке ми можемо руками чи якимось об'єктом, наприклад, пінцетом, так, дістати, тоді ми можемо це зробити. Тому після цього потрібно, як і після любого епізоду асфіксії, тобто удушення, людина повинна бути доставлена до лікарні, де її повинні обстежити, навіть якщо вона відкашляє це тіло. Про це потрібно пам'ятати. Тобто, якщо той кусок, який заважав дихати, він вийшов, все рівно потрібно доставити людину до лікарні, щоб перевірити, чи немає яких залишок, чи немає якихось віддалених наслідків. Те саме стосується, коли людина вживала якусь рідку їжу, так, і це попало. Теж так само людина повинна бути доставлена до лікарні. Медики застерігають, в жодному разі не потрібно бити людину по спині. Так предмет, який перекриває доступ повітря, просувається глибше. Наступного тижня ви дізнаєтеся, як допомогти важкотравмованому в ДТП, на будові тощо при пошкодженні живота. Це всі новини за тиждень, що минув. Залишайтеся надалі на телеканалі «Перший Західний». Лише позитивних вам новин. До зустрічі.